Ми в ефірі, Петро Михайлович. Знаєте, що хочу почати? От ми зараз буквально з вами 10 секунд тому говорили про Фейсбук. І я ж ваш читач. І я бачу, що ви, да, я бачу, що ви практично звідти не виходите. І я таки бачу вже всі ознаки наркоманії легкої. Ну, є, залежність є. Залежність є, так? А чому? А що там шукаєте для себе? Ви шукаєте любові, ви шукаєте оцього маркеру і температурного, чи багато людей вас приймають? Ні, це вже звичка, просто в звичку прийшло. І, звичайно, дружина робить мені часто зауваження, навіть дуже часто робить зауваження. Каже, якби я знала, як ти легко маскувався на початку, що ніби без телефону, все решта, ну... Ми робимо якусь певну профілактику, там пару годин без телефону. Ну, а я скажу, не завжди це вдається, насправді. Цей момент має хтось або подзвонити, або щось написати. Я вам скажу, я одного разу спостерігала таку сцену в Гудвайні. Я сиділа там зі своїми друзями, спілкувалися, і я побачила главу одного дуже відомого банку, не буду зараз казати, це некоректно. Він сидів зі своєю дружиною. Вони прийшли на романтичну вечерю, судячи з усього, тому що в неї була в руках квітка. І вони просиділи, це точно його дружини, я знаю це, вони просиділи на моїх очах півтори години кожний у своєму айфоні. Вони їли з цими айфонами, вони іноді піднімали голову, перекидалися однією фразою, потім знову в айфон, і потім дружно встали і пішли зі своїм айфоном, що там. Тому я маю вам сказати, що у вас є небезпека. Ні, небезпека точно є. Мені деколи цікаво спостерігати там за нашими певними там міністрами, реформаторами. Тобто я, наприклад, лягаю спати, бачу, вони ще щось між собою один одному там обговорюють. Вранці прокинувся. Дивлюся, вони вже тут. А хто у кого у нас є залежність? У нас є Авакова залежність, у Володі Омеляна, судячи з усього. Да, Володя, він миттєво. Ні Фьодов. У кого ще з таких публічних? Ігор Смілянський, Укрпошта. Так, постійно там. Кожен коментар і так далі бачу. Ну, я вже йому написав, ти встигаєш хоч поїсти? Чи на Укрпошту звернути увагу трохи? Решта я не питаю. Є багато. Ні, ну, наразі багато. Депутатів там десь третина постійно не виходять звідти. Хтось типу Антона Геращенка і так далі. Добре, а знаєте... У мене була якась зустріч з Антоном, але це він сидить буквально. Так, да, три тільки... телефони і постійно він... Незручно абсолютно. Василь Михайлович, я хочу попередити і вас, і глядачів. З вами ж говорять завжди про там, банкінг, про... там економічну систему. Я подумала, що говорити нам про банкінг, якщо, знаєте, як в пісні співається рок-н-рол мертв, а я ще ні. Оце, так сказати, дякуючи літу, все-таки у нас літо завжди спокійні, да, у нас, як правило, тільки поговоримо ось, про щось важливе, добре? Осінь, так, да, дає якісь сюрпризи. Прошу в студію. Пойдемте. Народний депутат України попередніх скликань, кандидат юридичних наук, почесний президент публічного акціонерного товариства «Акціонерний банк «Укргазбанк». Двічі був членом Ради НБУ. У 2008-му балотувався на пост мера Києва. Менше року у 2010-му очолював Львівську обласну державну адміністрацію. Трудову діяльність розпочав після закінчення вузу на посаді провідного економіста відділу ринку цінних паперів відділу підтримки підприємництва Міністерства економіки України. Колекціонує монети української незалежності. Захоплюється також гірськолижним спортом. 46 років. Василь Горбаль. Гість програми «Хард» з Влащенко. Вітаю всіх. В ефірі «Хард» з Влащенко. Гість нашої сьогоднішньої програми є Василь Горбаль. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, Василь Михайлович, знаєте, що почну з подіяк? Я починаю, звичайно, і питання про Саакашвілі. Це питання всі обговорюють, да? В нього немає більше громадянства, але він там спокійно перетинає кордони, він заїжджає в Польщу, він заїжджає в Литву і так далі. Як ви вважаєте, з якими документами він їздить, і чому йому так легко пересікати кордони, і головне, чим все це закінчиться? Ну, він, мені здається, сам дав пояснення, що він подорожує з українським паспортом. Але ж він анульований, цей паспорт. Так, чому він там не вилучається, яким чином це відбувається, складно сказати. Допускаю, що, можливо, все-таки є... А ви допускаєте те, що, скажімо, уряди і дипломатичні корпуси інших країн не приймають
увагу те, що він анульований. Що це така демонстрація? Це ж автоматична зараз система. Тобто так, щоб довести до кожного прикордонника, ну я до такого абсурду навряд. Я думаю, що дійсно є технічна можливість, що, напевно, повідомляють йому, я так розумію, чи якщо наш МІД там належним чином повідомив всі інші установи там і так далі. Як, ну, отже, їм це попало в систему. Да. І чому вони тоді ігнорують наразі це повідомлення? Хоча, якщо подивитися знову всі його заяви, вони також говорять про те, що в нього, напевно, якогось плану от на цей випадок не було. Хоча про це ж так не скажу, що там широко обговорювали, але такі чутки були, що це може статись. Да? Після Артеменка наразі почали по багатьом. Після того, як його брата вислали, я думаю, да, що він розумів, брата, що з ним може це статися. Брата навіть не вислали, брата я зустрічав в Києві після того, як от була подія по ньому. Тобто, ну, він був в Києві. У нього немає більше українського громадянства. Михайло там з будинком, наскільки я знаю, там. Він вирішив, ну... А Михайло будує будинок? Ну, якийсь там невеличкий будинок. Тобто, а де він йде, будує? Не знаю, я не питався, тому що наразі менше знаєш, краще спиш. Скажете мені потім після ефіру. Тобто, дивіться, спочатку перша заява була, що я прийду в п'ятницю. І навіть всі чекали в Борисполі. Потім де якась інша заява, змінилась тактика. Тобто якогось плану, певно, чіткого в нього немає. Добре, що зразу послучала заява про наміри подати в суд. Це, напевно, єдине правильне заява звернення, яке мало би бути. Ну, а все решта, це ж подивимося. То я розумію, що десь восени і суд по Артеменка також десь буде на якійсь стадії. Ну, відповідно, ми можемо бути свідками цікавих рішень судової гілки влади. Тим більше, на місці Артеменка, як ви думаєте, судова перспектива є у цих справ, скажімо, з боку тих, хто вважає себе потерпілим? Ну, вони різні абсолютно. Тобто Артеменко українець за походженням, киянин, корінний, який мав необережність. Не знаю, ну, знаючи його добре особисто, можу зрозуміти його мотив. Він завжди пробує все зразу всім розказати. З приводу його ініціативи про подвійне громадянство, потім, як невдалий приклад, пролістрував себе. Потім виявив, що це канадське громадянство вже анульоване. Ну, тобто сам собі накрутив, створив фактично проблему в цьому. Він сам по громадянству сам собі накрутив проблеми. Напевно, складно було прогнозувати, що це завершиться указом президента про позбавлення громадянства. Ну, але воно є. Відповідно, у нього є підстави довести, що на то не було підстав для цього. До цього питання ми ще повернемося. А знаєте, зараз вже закінчився один політичний сезон, скоро почнеться інший, наступний. І от зараз оце така коротка така передишка. Мені здається, самочасно поговорити про те, що сьогодні відбувається з українськими елітами, які, треба сказати, вирішують нашу долю сьогодні, і що таке політична відповідальність тощо. І от я ось з чого почну. Дивіться, формування українських еліт – це така дуже цікава історія. Попередні покоління політиків не лишили, от якщо там взяти, скажімо, останні 30 років, да, вони не лишили по собі міфів. Так у нас не виникло там якоїсь фігури, типу там генерала Де Голля, чи Ататюрка, чи ще когось, так? І таке враження, що ніхто і не хотів, ніхто і не планував, у когось не вистачило сил, а у когось просто були бізнес-інтереси. Як ви думаєте, чому? Це такі наші національні особливості, коли люди приходять в політику, таку самовиражатися, але нічого не продукувати. Чи ще якісь причини є для цього? Ну, можливо, дійсно, ми от типовий приклад парламентської республіки, і це наш правильний вектор розвитку. Але з другої сторони, все те, що відбувається в парламенті, воно тільки знижує суб'єктність парламенту як такий. Хоча, погодьтесь, останніх два скликання було достатньо суттєве оновлення парламенту, запит на нові обличчя. Він і зараз цей запит є. Десь на 60-70% оновився парламент, але, по суті, залишився таким же. Я очікував від того, що, наприклад, ну, мені здається, що кожен голова Верховної Ради повинен чимось запам'ятатися, що реформи все-таки почнуться в парламенті, ну, там, виборча система,
там голосування, ну це дрібно, дрібнувати, ми давно про це говоримо. Але виборчу систему можна було почати обговорювати. Бо, власне, в ній, напевно, і криється от відповідь є на ці питання про політичну відповідальність. Тому що дивіться, от, в банківській професії у нас є відповідальність. Тобто, ну, по-перше, законодавець зараз передбачив там заборону на професію. Тобто попав в чорну список. Це ви говорите про політичну відповідальність. Да. От зараз, а ви порівнюєте політичну відповідальність з бізнес-відповідальністю? З професійною. Але дивіться, для того, щоб існувала взагалі професійна відповідальність, мені здається, є сенс говорити про те, як шляхи формування наших еліт. Да? В усьому світі там є два головних шляхи. Це там система гільдій, коли із професійних середовищ виділяються кращі, і вони стають елітою, там, я не знаю, політичною, бізнес-елітою, професійною якоюсь, там в галузі, я не знаю, медицини чи ще якоїсь. Є антрепренерська, так названа, да, там, коли демократія, і коли широка демократія, і коли з низів люди можуть підніматися завдяки своїм якимсь якостям. І є найбільш реакційна система, це номенклатурна система, коли свої призначають своїх за ознакою не тому, що вони кращі, лояльність. За ознакою просто лояльність, вони розуміють, вони їх просто не бояться. Вони за ознакою ті, що прийдуть такі, як вони. Розумієте? О, дивіться, знову. І оця пострадянська система номенклатурна, вона до цих пір і живе. І мені здається, що цим тільки можна пояснити, що прийшло багато молоді в політику і владу, і вони дуже швидко вмонтувалися в неї. Тому що від старших товаришів нічим не відрізняються. Що ви думаєте з цього? Дивіться, як елемент такого нібито набору нового конкурсу. Тобто два роки, як конкурс відбувається на різноманітні посади, все, які нібито мали би передбачити там появу нових кваліфікованих людей, професіоналів і так далі. Наразі я скажу, досить скептично відношуся до конкурсів, коли особливо в кінці зрозуміли результат, або на початку зрозуміли, який буде результат. Це перше. А друге, досить часто мені складається, що в конкурси проводяться навіть для цього, щоб затягнути час для вирішення якоїсь проблеми. Або така от колективна безвідповідальність. От краще потім керівнику сказати, це ж не я. Але зробити так, щоб не вирішувати проблеми. Це от вирішило, скажімо так. От бюро розслідувань вам, скільки може цей конкурс бути? І вже зараз дійшли до того, що, наскільки розумію, що треба анульовувати, тому що достатньо багато виявилось речей, які, скажімо так, дискредитували цей конкурс. Саме процедуру, не кандидатів, а процедуру. Кандидатів я не буду коментувати. Відповідно, я читав Мустафи, зустрічався з Мустафою Наємом, він також вважає, що треба поставити просто крапку і, можливо, оголосити новий. Тобто, скільки рік, по-моєму, цей конкурс тягнеться. Я вже не кажу, що це достатньо нервове напруження для кандидатів. Всі ж люди, всі ж хвилюються. Дивіться, Василь Михайлович, я не знаю, хто першим придумав цю геніальну ідею, що молодість – це запорука там ударної праці, там ще чогось, чесності і так далі. Але практика показала, що ризики однакові для всіх вікових сегментів. А от досвід і професіоналізм – це ті якості, які можна використовувати все ж таки. От дивіться, приклад останній з паном Вовком. Дмитро Вовк став головою комісії по енергетиці в 26 років. Він був призначений за всіма ознаками номенклатурного формування еліти. Його призначили, тому що до нього був лояльний хто? Президент. Це його колишній топ-менеджер. І ось вчорашні новини, так? Вчорашні, якщо я... Пан Вовк, як встановлено досудовим розслідуванням, використовуючи службове становище всупереч інтересам служби і діючи в інтересах генеруючих компаній, навмисне з метою створення умов отримання надприбутків в січні-березні 2016 року під час розробки формування оптової ціни «Роттердам Плюс» забезпечив включення в цю ціну явно необґрунтованої формули, яка збільшила вартість вугілля. Ми всі знаємо цю оборудку, вона така дуже зухвала. І ось вам молоді обличчя, яких не було ні досвіду корупції, ані нічого. Просто вмонтувався, так сказати. От що тут перемогло, скажіть, будь ласка? Хочете так сказати, ну що, хлопці,
Допомогли вам ваші непрофесіонали? І як ви вважаєте, що нам маємо робити сьогодні, до чого маємо повернутися? Чи що маємо знову почати формулювати спочатку для того, щоб повернулися в усі сегменти діючого нашого життя професіонали, які звідти пішли? Знаєте, от чую, тобто в нас до будь-яких конкурсів рекрутингове агентство залучається. Деколи навіть так буває, що там, ну, як когось Національний банк когось шукав, а в результаті рекрутингове агентство знайшло цю людину в надрах самого Національного банку. Тобто навіть такі деколи бувають абсурдні речі. Тобто, з однієї сторони, можна вітати там появу рекрутингових агентств, підхід до такого професійного походу, якби не було досить часто зрозуміло, що все рівно результати достатньо передбачені. Це перше. Це все те, що ми говоримо про державну службу. Про політику, знову, питання тільки виключно в виборчій системі. Чому не змінюють? Тому що і влада, і опозиція зацікавлені в консервації діючої системи, тому що результати реформи виборчого законодавства можуть бути просто не прогнозовані ні для кого. Тим більше, якщо ми знову повертаємося до теми політичної відповідальності, можна ж, от згадаємо, от так давно ми обговорили сесію, скандальну сесію Київради 1 жовтня 2007 року, за що претензії до Олеся Довгого. Після того, це привело до дострокових виборів в Києві, і кияни проголосували знову за блок Чернецька, навіть віддали їм більше, ніж минулого разу. Тобто, в даному випадку виборець або ще не встиг це, так сказати, через себе пропустити, тому що, як правило, якісь речі, які вже там викликають, там де з'явилася якась будова, ще щось, це більше роздратування. А так, просто рішення, як правило, тільки ті, хто займається. Фракція «Наша Україна», вона стала костяком Народного фронту. Да, і постійно робить ребрендінг фактично. Тобто я переконаний, що наступні вибори вже буде там не Народний фронт, якось по-іншому буде називатися, але колектив буде той самий. І от де грань між, скажімо так, те, що було раніше, відповідальність, от нібито і вона завжди в нас десь губиться. Звичайно, багато залежить, якщо повернутися про державну службу від безпосередньо керівника. Якщо він бажає себе оточити просто відданими, це одна ситуація. Дивіться, справа ж не в окремих там керівниках. Справа в тому, що, знаєте, концептуальне питання в тому, як нам робити селекцію. Тому що поки що ця еліта там займається тим, що вона там приватизує залишки енергоринку, чи ще щось таке робить, для нас постає питання, яким шляхом ми маємо йти? Ми маємо їх терпіти до наступних виборів? Ми маємо проводити цю селекцію кожного року чи кожні півроку, я маю на увазі вибори, поки не прийдуть нормальні люди. Тому що зрозуміло, що не може нормально бути виборів, поки не змінений закон про вибори. А вони закон про вибори не змінять. І тоді що? Ще два роки оцього кошмару? Чекарта в призначеннях почалася ще тоді, коли, пам'ятаєте, будь-які коаліційні переговори завжди завершувалися викидами в засоби масової інформації певних чуток про так звані шахматки. Ти тут, я тут, моя людина там. Якщо твій керівник, то там мій заступник. І це там від навіть районів. Навіть кажуть, ці шахматки були після Майдану відразу. Від районів, завершуючи там кудись далі. І при цьому це і залишилося після Майдану також. Тобто цей принцип квотний. Да? Чи він допомагає державній системі? Ну, 100% ні. Тим більше, коли заступник деколи відверто просто нехтує там наказами керівника, заступник, наприклад, тому що він по чиїсь квоті, в нього фактично начальник тільки один, його політичний лідер або та людина, який він зобов'язаний цьому призначенню. Ну, добиватися в результаті таких призначень якоїсь там вертикалі влади практично неможливо. Ну і в першу чергу ж, мені здається, в цьому зацікавлений там, має бути влада в кінці кінців. Дивіться, ми з вами вже сьогодні почали говорити трохи про політичну відповідальність, і я почну з вас. Тому що і питання були в Фейсбуці, і щоб про це говорити, потрібно починати конкретно з конкретної людини. Ви часто отримуєте на горіхи за те, що ви там були в партії регіонів. Да? Вам згадують ваше губернаторство у Львові.
І начебто те, що ви служили партії регіонів у цей час. Як ви для себе визначаєтеся, що значить понести політичну відповідальність? Це коли, там, скажімо, тобі на вибору ніхто більше грошей не дає? Чи це щось інше? Що таке в нашій країні і в наших умовах політична відповідальність? Ну, це або припинення політичної кар'єри, або переровній. В результаті чого? От які механізми, які можуть там висмикнути з-під людини стілець і не давати йому далі? Ну, ви ж бачите, ну, я, знаєте, нічого особистого, але, скажімо, пан Литвин вже там 151 строк сидить у Верховній Раді. Можна передбачати, як і так можна ще перераховувати людей. Два терміни, якщо ми там до президента застосовуємо два терміни максимум, то в Верховній Раді там ж такі ініціативи були, але бачимо, вони проголосовані так і не були. Тобто людина все рівно, ну, всього музею воскових фігур має вийти і подивитися на життя з іншої сторони. Ну, це я по собі скажу. Тому що коли ти знаходишся, наприклад, в одній фракції, наприклад, в якомусь одному колективі, то ти не з часом в тебе й погляди дещо не те, що змінюється. Дивишся, як всі, достатньо однобоко. Тому що ти в якомусь такому колективі. Ну, це ефект, от коли там бійки починаються, наприклад, ну там. Дивіться, на Заході політична відповідальність найтіснішим чином пов'язана з політичною культурою, яка там є. Отже, якщо всі газети написали, що прем'єр випила там філіжанку кави за карткою, яка в неї є представницька, на наступного дня вона подає відставку, і ніхто навіть не обговорює, правда це чи не правда. І за дрібничок, так. У нас подали свої електронні декларації люди, там 420 депутатів, і зрозуміло, що дві треті з них не могли мати чесним шляхом тих грошей, які вони мають. Що багато хто не займався, навіть є такі лідери фракції у нас, які ніколи не займалися бізнесом і так далі. Тим не менше, вони дуже багаті люди. І, в принципі, це, ну, як на мене, явка, то, що називається, явка з повинні, да? З повинною. Але нічого не відбувається. І тому я вас питаю, дивіться, так, колода, так сказати, причудливо тасується, як то казав поет. А як, який механізм на вибудову, щоб була ця відповідальність? Ні, виключно шляхом зміни виборчого законодавства. У 2003 році був співавтором законопроекту про відкриті списки. Це я ілюструю для того, щоб показати, що скільки часу ця тема обговорюється в парламенті, і так, в принципі, ну, і не народжена. Тоді була така хвиля, це було, ну, такий тренд, що це було варто обговорити, ми в результаті цього не йшли. Тобто партії не несуть відповідальність за того, кого беруть списки. Там, можна нагадати, коли почали брати там безликих абсолютно людей, тобто помічників, ще когось і так далі. І цим грішили фактично всі політичні партії. Подивіться, оця тема, чим відрізняється еліта західна від нашої, да, вона ж дуже цікава. Наша еліта, як правило, ставиться до свого ресурсу, скажімо, як до ресурсу вона б ставилася у своїй сім'ї, да? Якщо в сім'ї, ви знаєте, ви можете самі витрачати свої гроші і вирішувати, скільки сьогодні, скільки завтра, там, сваритися зі своєю жінкою чи ні, розлучатися з нею чи ні, то коли ви стаєте, там, я скажімо, прем'єром чи там міністром і так далі, ви думаєте, що той ресурс, що ви отримали, це ви просто у себе вдома знаходитесь. Країна – це ваш дім. І ви можете, як ви хочете їм користатися. Мені здається, що це дуже велика проблема нашої країни і нашої еліти. Вони почуваються в державному кориті, як у себе вдома. Там сидять з ногами і роблять, що вони хочуть. Така система годівниць, розумієте? Ну, і в цьому також. Ну, це питання, знову ж, політичної культури, знаєте, я сказати, що я не зустрічав чесних чиновників, зустрічав, звичайно зустрічав. Але це, як правило, поодинокі завжди там виключені з правил. З чим пов'язані, пробував для себе. Просто люди зі стержнем, да, які, наприклад, коли є незрозуміла пропозиція від керівництва,
там поступити не у той. Просто міняють посаду, йдуть в іншу і так далі. А ще одне цікаве питання стосовно еліти, це, от, знаєте, якби мене попросили писати, що таке наша українська еліта, я б сказала, що це люди, які, для яких дуже важливо самовиразитися, да, там, отримати якийсь ресурс, але вони нічого не продукують. У всьому світі еліта, вона щось продукує, вона продукує нові концепції розвитку. Щоб ми не казали там про Трампа і його команду, але вони запропонували Америці нову концепцію, да, розвитку Америки і нову політику, нову. Чому у нас, хто б не прийшов, нічого не встані запропонувати, нічого не встані продукувати? Ви знаєте, люди з ідеями, напевно, все-таки є, приходять, але досить часто це просто ідеї без, от, напевно, або відсутність досвіду, або, от, знають, як її розпіарити, наприклад, цю ідею, але от потім реалізувати, я бачу багато кроків, які були добре розпіарені, але ну, на виході... На виході нічого. Да. Це про що ви зараз говорите? Ну, про багато ініціатив, які ми називаємо реформами, насправді, а які, ну, там, реформи залишилися тільки з точки зору свого піар-супроводу і, там, і запуску, а по суті нічого далі не відбулося. І таких речей багато. Тобто, ну, невміння реалізовувати задану задачу або свою ж власну ціль. Українські еліти, як на мене, дуже ізольовані. Вони ізольовані від свого народу, тому що вони не дуже розуміють, що там відбувається внизу. Вони там всі топ-менеджери країни, вони, знаєте, біля них маса помічників, якісь там радників і так далі, які їм розказують те, що вони хочуть чути. Вони ізольовані від світу в тому сенсі, що вони дуже мало спілкуються і мало розуміють, що в цьому світі відбувається насправді. Ну, можливо, за винятком якихось там спільних там поїздок, там засідань і так далі. Але ж ну, це ще не все, да, про які вони пишуть у Фейсбуці. Як зробити так, да, щоб українські еліти знову почули людей? Тому що, знаєте, я перепрошую за відомий лозунг почути кожного, але дійсно, коли я читаю про те, що, скажімо, там якийсь там топ-менеджер отримує мільйон зарплати, вчора був там якийсь скандал, да, який був пов'язаний з одним з наших топ-менеджерів, мені хочеться спитати, а чому в нього мільйон зарплати, коли, скажімо, вчитель сьогодні там отримує 3200? Я розумію, що, можливо, він не має отримувати, як і вчитель, але ж не в тисячу разів. Знаєте, я нещодавно придбав собі цікаву книжку «Економічні провали», видання «Санкт-Петербург» 1887 року. Там аналізуються останні 50 років реформ. І там цитати мені фактично там під все, під зовнішні запозичення, під банки, під залізницю, під це є. Ну і там така цікава цитата була, спробую там привести. Будь-які макроекономічні огляди, статистика не варті нічого, якщо ти не знаєш, чим реально живе населення. Тобто, ну, проблема вічна насправді, відповідності навіть сухих статистичних даних реальному рівню життя. Тим більше завжди ж показники беруться в середньому. Про зарплатам також досить часто дивують і шокують певні цифри, тим більше їх чомусь порівнюють з зарплатами в там, тих самих там американських компаніях ще десь і так далі. При тому, забуваючи, що ми не в Америці тут живемо. У нас, ну, поки все рівно і рівень життя, звичайно, має бути достойна зарплата, але от без такого явного перекосу. Тим більше досить часто виходить як? Керівництво ставлять... Я перепрошую, у нас питання по скайпу. Угу. Прошу. Олександр Дубінський, бачу, так. Добрий вечір, Сашко. Здравствуйте. Прошу вопрос. Смотрите, два вопроса у меня есть для Петра Михайловича. Первый, наверное, самый волнующий сегодня проект. Вот как вы считаете, каковы шансы тех, кто сегодня является элитой, как вы обсуждаете, оказаться за решеткой после смены власти? То есть насколько фактажа и ошибок, в том числе и уголовно наказуемо, много, и достаточно ли их будет, чтобы какие-то люди оказались, ну, скажем, в положении того, что Янукович буквально через два года из действующего. И вот на ваш взгляд, я прошу Наталью этот вопрос из вас выдавить на него, а вот на ваш взгляд, кто имеет наибольшее, что это за решеткой после власти и действующей команды?
Дякую. Дякую, Олександре. Що ж, ну, питання, був не дуже гарний звук, але питання зрозумілі, да? Олександр питає, у когось з діючих сьогодні топ-менеджерів, наскільки я розумію, є найбільший шанс опинитися за ґратами? Ні, ну, з огляду на те, про що пише Олександр, Олександр знає відповіді на свої, на свої запитання, він ставить так достатньо... Він хотів би, щоб ви транслювали свою думку. Так, достатньо провокативно, але я скажу так, якщо раніше... Тобто є певна втома від повідомлень про правопорушення. От вже в мене особисто з'явилась певна втома. Навіть погодьтеся, коли та ж сама пані Лариса Сарган спочатку там раз в тиждень, то була якась, ну, якось ці повідомлення цікавили, що там відбулося і так далі. А коли це щодня і масово всюди, відбувається певне, ну так, я вже від цього втомився. Да. Це вже переростає просто в якусь звичку. В звичку, в статистику. Розглядати ці так само на цьому фоні звичкою стає, що той чи інший посадовець зробив те-то. І кримінальні провадження, так розумію, що плодяться, тим більше нове КПК дає можливість реєструвати автоматично все це. Будь-який громадський активіст через суд може вимагати внесення в ЄРДР, всі ці розслідувати нема кому, але справи плодяться. Те, що при будь-якому зміні чи влади, чи, наприклад, навіть коригуванні влади, ці справи чи можуть стати актуальними, звичайно, я допускаю. І навпаки, гострота протистояння, напевно, буде ще більше, ніж зараз. Чи справи можуть стати актуальними? От таке був питання Олександра. У кого є шанс попасти за грати першими? Хто стоїть в цій черзі буквально першими? Напевно, ближче все, що пов'язано з фінансовою сферою. Вибухонебезпечні всі посади, які є як в Національному банку, так і в Фонді гарантування. Отже, у пані Гонтаревої є шанси. З появи слідчих комісій по минулому рефінансуванню, ми розуміємо, що ця тема завжди, по-перше, цікавить політиків, тим більше з огляду на масштаби очищення ринку, так званого очищення ринку. Ну, ця тема, ну, торкнулась, ну, якщо не кожної української сім'ї, то достатньо багатьох людей, які що або втратили депозити, або мали складнощі. Отже, першими на вихід повинні піти банкіри, які були задіяні в цих схемах. Думаю, так. Ми багато дискутуємо з правдою іноземців. Нам складно буде повернути довіру до банківської системи, якщо ми не покажемо хоча б елементарний роботу. А скажіть, а які шанси у деяких наших міністрів? Ну, скажімо, там, я не знаю, міністр юстиції, який нам зробив реєстр електронів, який просто залазить руками всі, хто може, і там змінює хазяїв. Багато у нас таких випадків є. У інших міністрів, скажімо, там пана Насірова, який зараз під слідством, ну і так далі, і так далі. Знову ж, де є достатні докази. Да? Тобто є речі, які от певні там і ваші колеги, і активісти публікують, і розуміють, що ну, от, злочин абсолютно явний. А є речі, ну, які от, з точки зору розслідування, розуміють, що вони будуть складними і проблемними. До речі, але тут мова політична відповідальність. Якщо це є, то людина мала би піти. Я спитаю вас, політична це чи не політична відповідальність? Дивіться, ми багато дискутуємо з правдою іноземців про владі. Ну, як на мене, мені здається, що вони мають бути радниками і не більше. Люди, які приїздять до нас. Але от деякі з них поїхали і нічого такого не зробили. Типу, скажімо, Абрамявича Сада, нічого поганого не зробив, нічого там і доброго не зробив, але ну не зміг, не змогла людина. Є Бальчун, який вже зараз жваво дискутує, монтувався систему з Омеляном, з міністром з приводу там схем. Так? А є, скажімо, пані Арейська, яка підписала ну, практично злочинний договір про структуризацію боргів України. Як ви вважаєте, це політична відповідальність чи якась інша? От скажімо, те, що ця ситуація була вирішена, і ми всі це розуміємо, на користь американських фондів, які скуповують ці борги. Ви знаєте, в нас, а не на користь України. В нас в Кримінальному кодексі є, звичайно, стаття «Службова недбалість». Але я випадків притягнення по цій статті, ну, треба подивитися практику, але ну, я не зустрічав. Можливо, десь якісь поодинокі, а в нас, в принципі, такі речі можна до... Використання службового становища з метою збагачення. У нас є така стаття? Так, це вже корупційна така, корупційна стаття, але службова недбалість, ну, я думаю, що в нас до багатьох урядів, до багатьох міністрів різних скликань, напевно, вона могла би бути застосована.
Тим більше ми зараз розуміємо, що питання реструктуризації, тобто перегляду тої реструктуризації, яка була проведена колишнім міністром фінансів, для нас актуальне. Ми також розуміємо, що Айврас, на жаль, достатньо затормозив проблеми в реформи в економіці своїми догмами про те, що нам не потрібно там державне втручання в економіку, що нам не потрібна промисловість. Через рік тільки прийшла корекція на це. Кубів сам висказав, зрозумів, що це помилка, і він сказав, так, нам і треба і промисловість, і звідси з'явилася тоді і концепція підтримки експорту, концепція підтримки промисловості. Те, що при Айверсі фактично було неможливо, з огляду на його, ну, просто риторику, він казав, ринок все почистить. У мене конфлікти ідеологічні там, ну, з тим же Михайлом, членами команди, були, власне, на цій самій, цьому самому ґрунті. Вони вважали, в маленькій Грузії можна було допустити все, ринок все почистить, в Україні дещо інше. Тим більше ми бачимо, що зараз епоха неопротекціонізму, тим більше от американці зараз тільки це підтвердили. Тобто Велика Америка йде шляхом підтримки вітчизняного виробника, багатьох цих речей. Тобто тут називати просто політична відповідальність, от, ну... Якщо ви пам'ятаєте, у Римській Республіці було так. От якщо враховувати, да, до чого зараз це веду, я вам скажу, якщо враховувати надзвичайно високу корупційну складову України, українських чиновників, українських політиків, і це вже така історична, да, корупційність, тому що це з покоління в покоління. Пам'ятаєте, як було в Римській Республіці? Люди обиралися на рік для виконання якихось завдань. Да? Потім просто переобирали цих людей і ставили інших для виконання інших завдань. Правда, для цього потрібна така критична маса свідомих громадян, але все ж таки, можливо, нам якось так перебудувати систему, тому що люди, які приходять надовго, ну, у них просто, як то знають, знаєте, говорять, в народі криша злітає, і вони починають працювати тільки на себе. Тільки для там набивання свого бізнесу, для свого власного збагачення і так далі. І скажи, але, ну, наприклад, да, скажімо, там навіть професійний рівень. Ну, був, можливо, гарним комбатом Юрій Береза. Але, ну, там депутат, він, скажімо, да, під питанням, наскільки він гарний депутат, і так далі. Можливо, от люди мають завдання, і хай вони їх виконують там, де вони краще всього. Ну, знову ж, виборча система, і мав би це робити, напевно, ініціатором бути все-таки спікер Верховної Ради, я би цього очікував від нього. Хоча, ну, він міг би запам'ятати з тим, як людина, яка запропонувала би там, нові підходи з точки зору там виборчого законодавства. Тим більше наробок вже достатньо. Михайлович, а до нас сьогодні така дуже рівна бесіда. Я хочу вас спитати, а як ви вважаєте, тільки чесно, може Андрій Парубій бути тією людиною, яка пропонує нові державні концепції? Ну, от просто чесно мені скажіть. Він з цим прийшов, він це задекларував спочатку. Він людина амбітна. І не дивлячись на те, що в нас було достатньо і там особистих, достатньо конфліктів. Він мав би це зробити. Да? От, я би так мав би це запропонувати. Ну, всі мали б не красти, всі мали б не порушувати регламент, всі мали б робити реформи. Але чогось це ніхто не робить. І тоді стає питання про, знаєте, є же те, що називається в російській приділ некомпетентності. Крім того, крім чесності і інших речей. Там не полишає думка, що всім відомо, що завжди була можливість в меморандум вписувати деякі і наші побажання. Меморандум з Міжнародним валютним фондом. За це навіть деколи там міністри між собою один з одним сварилися, коли розуміли, що хтось там щось таке вписав, виключно лобістки для України, для себе і так далі. Тобто такі прецеденти, на жаль, були. Вплоть до того, що вписати в меморандум, потребу зміни виборчої системи. Тому що інакше цей вузол, щоб це було таке ж саме нагадування, от ви хочете продовжити там співпрацю і фінансування, відповідно, давайте змінюйте політичну систему, змінюйте роботу парламенту. Тим більше Міжнародний валютний фонд зараз бачить, що коли потрібно приймати якісь реформи, то в парламенті голосів на це, ну, практично немає і говорити нема з ким.
довіра населення практично на нулі. Є Міжнародний валютний фонд, який там дає поки що якісь там гроші в обмін на послуги, скажімо чесно. Да? І досить багато те, що наших обіцянь, які записані в Міжнародний валютний фонд, вони не співпадають з інтересами країни, з інтересами народу. Це ж так. Ну, скажімо, там питання по лісу, да? Про те, що ми пообіцяли знову його вивозити. Ну, ліс не стільки з Міжнародним валютним фондом, скільки з кредитом Євросоюзу, але... Да. Питання пенсійній реформі, питання про землю. І так можна перераховувати дуже багато. Це все там вписано. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому оці угоди з Міжнародним валютним фондом не є відкритими документами, щоб люди розуміли, під які обіцянки уряд бере гроші? Тому що віддає його не уряд, віддає його персонально, не пан Гройсман, не пане міністри, багато хто з яких, скажімо чесно, має наземні паспорти і поїде до себе додому після цього. Це ж так. А буде віддавати народ України? Дивіться, меморандуми насправді публікуються, але вони публікуються пізніше. Вже публікуються після того, як підписані. І неповні. І вони всі неповні, скажімо чесно. Це, знаєте, як Мінські угоди. От це написали, а це завернули. Я колись пошуткував у Фейсбуці, що зачим нам парламент, якщо в нас є місія Міжнародного валютного фонду. Вони дають порядок денний, фактично уряд там погоджується, а парламент тільки повинен це, як то кажуть, проштампувати, от і все. Тобто дискусія, парламент не місце для дискусії. Це просто з точки зору втрати суб'єктності. Щоб з'явилася ініціатива знову в парламенті, відповідно, по тим певним ініціативам, навіть візуально, щоб це виглядало. Тому що візуально зараз виглядає так. Хтось поїхав, підписав з Міжнародним валютним фондом щось, а парламент і так прийме. Тобто хтось розписався за весь парламент. От воно зараз виглядає так. При цьому ми розуміємо, що парламент делегував. Багато депутатів мені говорили, що вони просто немає можливості вивчати всі закони і документи. Значить, роботу потрібно налагодити там на рівні фракції, делегувати. Зрозуміло, з огляду на склад фракцій, що людей, які професійно можуть там обговорити той чи інший документ, зокрема там меморандум з Міжнародним валютним фондом, у кожній фракції всього-навсього декілька чоловік. Вони є відомими. Делегувати цих професійних людей для того, щоб це було обговорення. Тобто цю роботу може зробити уряд, зробити крок на зустріч парламенту для того, щоб хоча б візуально якось вирівняти ситуацію, коли в нас парламент не суб'єктний. Бліц. Що як колишній губернатор Львова ви думаєте про стосунки Синютки і Садового? Абсурд. Чому? Тому що 12 років Синютка був першим заступником, і на наради по сміттю, які я проводив, також це в мене був другий пріоритет після підготовки до Євро-2012, до мене приходив пан Синютка. Андрій Іванович більше приходив на такі загальні якісь, а на робочі наради завжди делегував першого заступника, з яким ми достатньо конструктивно завжди працювали. Тому, коли вони один з одним зараз на людях там чубляться, представляючи вже інші політичні сили, звичайно, виглядає дещо абсолютно. Чи втратила Україна суб'єктність, з вашої точки зору? Ні, звичайно. Отже, всі ці розмови, що вона знаходиться під зовнішнім керуванням Сполучених Штатів, ви вважаєте, що це все міфологія? Ми так показуємо, просто, знову ж, це до втрати суб'єктності. Що ви маєте на увазі? До втрати суб'єктності парламенту. Тобто, хоча б візуально показувати, що рішення приймається у нас. А нам деколи... А де приймається рішення, як ви вважаєте сьогодні? Де воно приймається? Не в парламенті, не в уряді. Банкова і, відповідно, як прийнято говорити, Вашингтонський обком. Ага. І чого тут більше Банкова чи Вашингтонського обкому ми винесемо за дужки. Добре, чи знайомі ви з кимсь з кримінальних авторитетів? Ні. Хоча колись був знайомий. Що? Хоча колись був знайомий. А з ким були знайомі? Я знав покійно Віктора Рибку, це відомий факт, я знав його. Ну так, тому що він спілкувався ж з Бакаєм. Так, він спілкувався з Бакаєм, так. Да. До речі, а ви спілкуєтесь з Бакаєм? Знаєте, останній раз, вже достатньо дуже давно.
Тобто ну, скільки, 5 років тому чи 2 місяці тому? Більше. У мене колись був його телефон, він колись відповідав, а потім телефон просто пропав. Ну, на планеті нашій є якась кількість людей, статки яких вже сягнули там, майже 100 мільярдів доларів, скажімо так, такі суми. Як, да? Да. Як ви вважаєте, вплив цих людей більше, ніж вплив там, президентів, прем'єрів, голів спецслужб, там, якісь крутих держав, чи ні? От що сьогодні, гроші чи менеджери? Хто поки що головний? Ну, хоча топ-менеджери, да, там, такого масштабу планетарного. Ну, якщо Україна – це така міні-модель світоустройства, ну, з точки зору, що є олігархи, які фактично формують парламент і владу, то схожі ж тенденції в світі також. А чи вірите ви, що у Клімкіна є російський паспорт, у Данилюка – британський і так далі, тощо? Там половина депутатів наших є іноземні паспорти. Я вірю в те, що в парламенті і серед чиновників достатньо багато таких людей. Де чутки, де ні, ну, або єдиний підхід до всіх, бо багато речей, ну, вони насправді досить швидко стоять відомо. Чи довіряєте ви українським журналістам? Не всім, звичайно, не всім. Чому ви не емігруєте? В 90-му році я, можливо, це питання розглядав для себе. Коли якраз був путч, мені запропонували і залишитися якраз в перші три дні. Мене керівник підприємства, де я підпрацюю як студент, привів до бургомістра міста Пасу, де я навчався, і каже, ось ви можете швидко оформити всі ці процедури в зв'язку з путчем. Я відмовився. Коли було погано, чому тепер не розглядаєте? По брату Михайло мені пропонував грузинське громадянство. Я і тоді відмовився. Чому? Що вас тут тримає? Знаєте, можливо, на відміну від багатьох знайомих, ніколи там не думав, що мені там потрібна якась там нерухомість за кордоном, ще щось, що треба завжди мати якийсь запасний аеродром. Можливо, ну все-таки от вірю, що тут може щось змінити. Чи вірите ви в чесність топ-менеджерів Української православної церкви? Також різні є. Тому що відомо, що ви людина дуже вицерковлена, і ви завжди ображаєтесь, коли про них щось говорять. Але чи добре, поставлю питання по-іншому. Чи розумієте ви, що серед них, чи серед топ-менеджерів, є люди, які досить нечесні, лицемірні і так далі? Це розумію, але також складно мені судити там, чи митрополита, чи якогось священнослужителя. Тобто, як в них свої іскушення, в мене своє. Ну, але те, що, наприклад, коли я бачу якісь речі, які мене дуже питають, я стараюсь просто зменшувати. Ну, але якщо ви бачите священника на Майбаху, ви що думаєте? Ну, це, звичайно, неприпустимо. Неприпустимо по багатьом причинам. Електронний підпис за отримання кредитів – це добре чи погано для споживачів? Електронний підпис? За отримання кредитів зараз буде. Ви знаєте, в нас насправді інша проблема за банківські системи, якщо подивитися. Чи просто там не буде багато шахрайства? От про що питання? Ми ж знаємо, що такі електронні реєстри і так далі. Рівень непрацюючих кредитів серед фізичних осіб – 60%. Це є проблема. Проблема доступності кредитів. Якщо взяти ефективну ставку, вона дуже-дуже висока. Зрозуміло. Це є проблема. Василь Михайлович, в Україні почався позачерговий призив до армії. Якби вам було сьогодні 18 чи 20 років, ви пішли б до армії? Думаю, що так, напевно. Ну, згадуючи, яким я був в своїх там, 20. А ви служили? Ні, в мене було військова карта. Ага. Тобто, а чому свого часу вони пішли? Ну, скажімо так, мене вже призивали. Тобто я фактично, з огляду на те, що я був молодший, ніж мої однокурсники, нас таких на курсі залишилося тільки там двоє. Ну, хто по віку відстав, тобто мав би після другого курсу. А тоді якраз вийшов указ про студентів, ну, вже відповідно. Ну, зрозуміло, ви не скористалися. Ваші політичні амбіції? Я б не проти повернутися в політику, але знову, якщо будуть змінені правила. І перед останнім питанням, яка наша роль в тому всьому, що відбувається?
Вона взагалі є якась? Ну, кожен на своєму місці повинен робити те, що може зробити. Як то кажуть, якщо врятував хоч одне життя, значить ти вже прожив не дарма. Знімайте тканину цю. Це буде останнє питання. Так, щось. Тільки обережно. Так. Ух ти! Так. Кидайте кудись, так. Да. Подивіться, там такі червоні ваги, і ви покладете зараз на моє питання, так чи ні. Чи туди, чи туди. А, оце, так? Так. І так, ви непогано знали Януковича, ви непогано знаєте і Порошенка. Скажіть, будь ласка, чи є різниця між президентом Януковичем, колишнім президентом, і президентом Порошенком? Тоді дуже швидко скажіть, в чому? У світ. Дякую. Дякую. Ще ж, друзі мої, сьогодні був Харт з Влащенко. Сьогодні у нас в гостях був депутат багатьох скликань, бізнесмен, активний діяч громадський. Сьогодні у нас був Василь Горбаль. А я прощаюся з вами, говорю те, що говорю зазвичай. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. До зустрічі.